Привет, всем доброй доби часу. У нас сегодня очень сильный мороз, а солнце вообще ондо. Вот такое я зараз попробую навести, якщо получится. Вот таке солнце у нас сьогодні яскраве. Всім привіт, всім доброї доби часу. Ну а я стою, як завжди, на своїх, так скажемо, краєвидах. Ну а там ззаді мене, якщо всім видно, от далі видніється село Пиріжна. От. Ну а я сьогодні трошки піду познімаю всередині москалів'яр. Знутрі, який він там у нас. Як то кажуть, прийшло время показати своє лицо. От. От там де-то Пиріжна, якщо камера там сфокусується, от ззаді мене. Ну от такі діла. Ну от ще раз оберну. Я, звісно, не мастер селфі-відео. От, ну от где-то там. О. Ну а ми підемо в сторону москалів'яра. Все-таки пора ж своє лицо деколи показати, а то скажуть люди, боїшся якого. Сьогодні мороз у нас невероятний. Скажу, сверх 10 градусів. Ну, ні, ми підемо, напевно, от сюди. От, моє небритое лицо. От, ну і підемо, поподорожуємо над москалів... всередину москалів'яра. Я вже стою над москалів'яром. Ну і подивимося, який він знутрі. От, якщо... От я над этой... над цими горами. Правда, сонце б'є. От. Так, подивимося. От. Ну, ладно, буду своє лицо, як то кажуть, прикращати, знімати. Перейдемо на більш другу камеру. От такі діла. Так що всім... всіх... знову з водохрещом, так скажем. Ну і всім всього найсамого кращого. Підписуємось на канал, пробуємо. От і що такі сюжети я покажу. От, от такий москалів'яр. У нас зараз трошки сніг упав, такий мороз добрий сьогодні лупанув. Ну просто-напросто конкретно мороз. Скажу чесно. От, так що всім всіх благ. Такий у нас мороз, воно напротив сонця. От такий мороз у нас напротив сонця. Ну а вітьок зараз буде спускатися. Так скажемо, от. Мокрозйомочка маленька. От. О. Камера фокусується. Ну ладно. Ладно. Посмотрим, що тут у нас. От такий мороз, дивіться. Це ми над москалів'яром. Зараз будемо спускатися потихеньку. Оцею стежечкою. Камера не фокусується. Оцею стежкою будемо спускатися. О, морозик доволі. От тут хто-то вже у нас ходив. Є. Ну а ми пройдемося трошки нижче. Посмотрим, що там робиться. Така в мене вона вся техніка з собою, павербанк, проче всяка трахамудія. Оце я спускаюсь в москалів'яр. Скажу чесно. От, тут люди. Як би вам показати краще. От такий звідси відок у нас. Я не знаю, чи там видно. Сонце б'є капітально. Думаю, буде видно. Ну ладно. Переходимо на другу камеру. Ну і, як то кажуть, ще раз всіх зі святами. От, от такий низ. Мені треба спускатися. Якщо бачу, там люди, хати є. Аж самісінький низ мені прийдеться спускатися. Так що ще раз всіх зі святами. Ну а ми будемо переключати. Я вже фактично в москалів'яру зійшов у москалів'яр. А мороз тут доволі нехилий, як ви поняли. Це то початок москалів'яра. От з тої гори. Ззаді я зліз. Ну а зараз ми трошки пройдемося. Я зроблю таке собі кругове відео селфі.
Я не майстер, ще раз кажу, всяких відео селфі. Ну от. Ну а там ви бачите гори. Одним словом, за мною. От. От ще так можна. Мороз тут, звісно, дуже шикарний зараз. От. Ну що, вперед, в путь дорожку, як то кажуть. Попробуємо, що з цього вийде, з цих самих відосів. Ще раз кажу, підписуємось на канал, кому цікаво знати про Кодимський край. От, про північну перлину Одещини. Підписуємось, ну і коментуємо всі, як то кажуть, пожелання, не пожелання. От така історія. Бачите, яке сонце, сонце сьогодні взагалі яскраве. От, ну а я зараз потихеньку почну, достану другий телефон, ну і буду з другого телефона знімати, так скажемо, нашу мандрівку москалів'яром. Не забуваємо. Ну так, я вам на початку москалів'яра, де я був, де робив своє селфі, відео-селфі. Ну а зараз ми з другої, так скажемо, техніки йдемо вздовж дороги, дивимося знутрі. Який цей москалів'яр. Бачимо, тут сліди лисів у нас. От. От. Правда, звісно, звідси дуже багато людей повиїжджало. От. І... Але вулиця дуже цікава, так скажемо. Тут присутствує той дух. Дух добрих людей. Завжди сюди цікаво приходити. Я не знаю, ну от ми були фактично аж на тій горі. От тут завжди приємний такий, так скажемо, дух людей працьовитих, які в свій час повиїжджали. От. Ну а ми йдемо прямісінько, от прямісінько самою вулицею вниз до центру, можна сказати, фактично до вулиці Грабарка. От. Я не буду тут нічого, так скажем, приближати, бо скажу чесно, ребята, мороз по пальцям шпарить капітальний. От. Буду старатися якби коротше зробити це відео, ну як вийшло, там чуть в калабані не шубулькну. От така ця вулиця, тут бездорожжя. Зразу скажу, ребята, тут бездорожжя, ми тако пройдемося. От. Подивимося. Рука трошки замерзає, скажу чесно. От ми підемо до... Це, звісно, відео спрямоване для людей, які повиїжджали дуже давно, іменно для них це відео. Ну, якщо загалом людям цікаво дивляться, хай не осуждають. От. От ми йдемо вулицю, спускаємося, от. Вона називається Москалів'яр, Андрей. Просто. Да. По старорежимному. О. О, тут он до нас. Є ограждення. А де ти кажеш вепри? Цікаво. Побачимо, може, ще й диких свиней, якщо вони нам тут попадуть в об'єктив. От. Це буде прикольно. А може десь лежать, так що я буду лазити тут. От така вулиця знутрі. От. Чудові люди тут. Я кажу, тут дух. Дух таких людей, так би сказати, зберігається, і ващанів працьовитих. От. Завжди тобі раді, можна так сказати. Ніхто. Отут десь є людина, розводить, кажуть, диких свиней. Ну, ми не будемо їх тривожити зараз. Потім буде час, потім покажу. От. От така історія. Ну, от такі загальні краєвиди знутрі москалів'яра, якщо всім цікаво.
Ну, а мы спускаемся все нижче и нижче и нижче. Ну вот, такие у нас ще є машини, двигаються. Тут ще й машини їздять потрохи. От така, от такі ще краєвиди загальні. Да, звісно, село потихеньку, село таке потихеньку вимирає, але щось і є, щось і остається. От. Ну а ми продовжуємо свою мандрівку вниз до центру села. От такий загальний план цієї вулиці. Звісно, люди тут вже трошки повиїжджали. От. Ну це Москалів'яр. Так би сказати, один із самих, така, так скажемо, вулиця, яка вривається в гори села Івашкова. От. Ну а ми продовжуємо далі вниз мандрувати, мандрувати вниз до вулиці Грабарка, так скажемо. От, поставимо трошки на паузу. От, може там щось. Тут треба піднімати все. От. Не знаю. От. Будинки, правда, позаростали ондо. Будемо говорити правді в глаза, дивитися. От. Ну, а є щось і робиться позитивне. От. Ну, будинки є. Ондо люди живуть. От. От тут теж люди жили, бачимо. От. Ну, і там є жили. Тоже, бач, і живуть, наверно. От. Воно палиться. О. Ну, от такий він цей Москалів'яр. От. Звісно, все трошки позаростало. Ну, не все скрізь може бути ідеально. От так-то. О. Тоже воно люди живуть. Нічого, потихеньку все. Як то кажуть, мороз тріщить капітально, як ви поняли. Березки люди садять. От. От такий. Чим ближче ми до села, тим більше ми чогось цікавого бачимо, чогось собі цікавого знаходимо. От. Зараз ми трошки піднімемося сюди, знімемо красиву криничку до гори. Ну от ми коло криниці. От туди є вуличка невеличка. От криниця. Вона ухожена, ну я не буду, бо я спішу трошечки. Ну і там люди живуть. От так-то. Зі своїми ізяними, зі своїми проблемами. Ну, все-таки цікава вулиця. Ну, а ми продовжуємо далі мандрувати. Ну, тут дядя Ігор, вроді би, живе. Якщо я не ошибаюсь, от димок іде із труби. Ну, там, вроді би, дядько Андрієм жив, там хто-то приїхав, я не знаю. Ну, я пацанчик, що молодой, проти цього всього. Несколько секунд такого пейзажа. Ну от. Там вроді би теж хтось жив. Не знаю. От покупляли хати. А там вроді би воно дядя Коля жив. Здоровий. Такий дядько. Такий крепкий дядько. Ну, вже його нема, він помер. І собаки гавкають. От такий ще від. Ми зробимо. От. Тоже приємно подивитися. Це Москалів'яр. Тоже хатка така собі цікава. Тут вроді би дядя Коля жив. Такий здоровий дух теж. З Коменка йде димок. Ну, а ми трошки на пригорку зійдемо сюди. От сюди подивимося з горбика. Ну і туди далі пройдемося. Подивимося. Такий, що від у нас відкривається. От, хто-то живе ондо. От, там. Ну і ондо хатинка теж ухожена.
Цікаво подивитися. Тут я з пригорка знімаю. От. Тож є порядочок. Ну, ми ще туди підійдемо. Подивимося, от спустимося з цієї дороги. От. А вон до Терниця. От. І туди люди живуть. Тобто не все так потеряно. Правда, мені знову в об'єктив б'є сонце на западі, на закаті. Ну от, так ще подивимося. Ну, ми ще туди підійдемо. Ну, от такий ще план. От. От. От так як-то. Ну, от. Тут дядя Андрій жив. Один мій дружок там жив. Саньок. Саньок, якщо будеш бачити, привіт тобі з Москалів'яра. Ну, тут теж хто-то жив, я не знаю, навіть. Конкретно теж ухожено, хата ухожена, бачу. От. Ну, ми попробуємо подивитися. От. А тут тільки що білочка втекла. От, де люди йдуть. От такий Москалів'яр. От. Якщо ми бачимо. Вон до та гора велика, де я був посередині, знімав. От. Дороги як не було, так і нема. От. Ну, ах. Тут є що інтересного. От. Ну, хто-то, теж будівлю хто-то розвалює поряд. Ну, а мені зараз підніматися тут рядом. От туди нагору. От теж хто-то. От там дядя Андрюша жив. Ну, теж хата доволі неплохо. От. Ну, а там дядя Мітя колись жив. От такий вид. Не маємо. От. Що раз ще таку подивимося. От. Єсть. Ну нічого, хата ухожена, все зашибісь. От йдуть пацани. Що-то робили десь. Підемо, може, вепрів поснімаємо. Ні, мені треба вон досить його і вилазити в сторону. І човгати аж прямісінько туди. Вже не буду я вертатися аж туди. Далеко. Ще стану з хлопцями, побалакаю трохи. Ну, а тут дядя Мітя жив. Зараз баба Франя ще є жива, слава Богу. От. Ну, а мені зараз сюди і на гора. Ну, от так трошки позаростало, звісно, дещо розвалюється. Ну, нічого, я думаю, все. От, дивіться, який ще красивий вид відкривається. На закаті у нас. Я не знаю, може видно. Я не знаю, на чийому це я городі стою. Но довольно тут ухажується, трошки, правда, позаростало. Ну от з цього города, дивіться, який красивий вид відкривається. Просто красота, от вам Москалів'яр. Правда, у мене трошки руки дрожать. Засапався, задихався. От. Бачимо частково вулицю Замилники. Кінець грабарки, люди, андо. Ну просто красиво. Я думаю, той, хто кому цікаво про Москалів'яр, той впізнає, на чийому я городі стою. От дивіться, який красивий загальний вид відкривається, да? От красота просто. От ми зараз подивимося сюди, трошки ближче. Трошки камера починає хандрити. Ну я постараюся таки. От. Звісно, треба ходити, двигатися, рухатись. От. Хати, все. Звісно, щоб це все засипало білим, тут би було б красота. Я постараюсь максимально, так би сказати, дивіться, яка красота в нас, да? От. Я не знаю, на чийому я це городі стою. От. Ну, доволі красиво. Убирається, бачу, там внизу на долині город гореться. Сюди нагору, звісно, ніхто. Тут дуже велика гора. От, і знову телефон починає. От, вон до баба Франя живе, там колись дід Мітя жив, вон до город туди. Там я теж колись пасив. Ну, от туди далі пішов Москалів'яр. Зараз я трошечки відведу. Ну, а мені треба пертися аж туди нагору. Добрих не один десяток метрів. От. От такий собі загальний план ще Москалів'яра, який я хочу показати.
з цього місця. Красота, просто красота. Вид дуже красивий, ошеломляючий. От. Так що нам на гору. От туди закат, туди сонце сідає. Дивіться, який красивий закат у нас сьогодні був. Просто жесть. От. Так що не забуваємо. Пишемо все в коментарях. От кому що треба. Пишіть в коментарях або в ссылку, або повідомленням пишемо. От. Там ми бачимо садки. Зараз камера сфокусується. От. Недалеко стоять садки. От. І все буде хорошо. Не забуваємо ставити свої класи. На Відькові додому монтувати це все в фотомоті треба. От така красота. От така красота в Москалів'яру. Є свої плюси, є свої мінуси. От так. От я тільки що дивіться, який красивий закат. Вийшов, думав, от не думав нічого знімати. Но не зняти такий красивий закат, ну просто над Москалів'яром, це просто гріх від Бога. От там Москалів'яр. Дивіться, як красивий закат у нас сьогодні. Ну просто красопєта. Чесно, дивіться, яка красота. От, просто, ну закачайся. Ну просто. На цьому ми, мабуть, дублем і завершимо екскурсію вже до... Що стосовно, що касательно Москалів'яра. Дивіться, от таким красивим, шикарним закатом. Там Москалів'яр. От, там теж село. От, і там село. От така історія. Так що... Такий красивий закат. Вже в мене закінчується пам'ять в телефоні. Так.